У Вознесенську пункт тимчасового утримання безпритульних собак працює з 21 січня 2022 року. Завідувачка закладу Наталя Возна розповіла, наразі вони утримують 120 собак різного віку та пород. Наша місія в тому, щоб знизити популяцію собак в місті. Тобто ми відловлюємо собак, стерилізуємо. Если собака больна, мы ее лечим. Если сами не можем, мы обращаемся в другие клиники, в другие города. У центрі Наталя працює зі своїми помічницями. Фінансово допомагають волонтери, жінка говорить. Фінанси направляють на оплату лікування тварин, які потрапляють до притулку з травмами. От останній раз ми відвозили трьох собак. Одну звуть Аріша. У нее разрыв спинного, перелом позвоночника и разрыв спинного мозга. Сейчас мы ищем ей возможность переправить за границу, найти, кто заберет ее за границу. І дві собаки проходять далі лічення в Києві. Доглядальниця Аїда Грогуль працює у центрі вже рік. Втім, ще до працевлаштування приходила до собак погратися. Першим сюди прийшов працювати мій свекор. Я коли дізналась, постійно казала, можна я прийду, він там, мабуть, це ж не можна, тут же ж, ну, це ж не просто так, тут не можна так знаходитися постороннім. Ну, нема нічого неможливого. Приходили тайком від пані Наталі, щоб вона не знала. Аїда каже, знайти спільну мову з тваринами їй вдається одразу, втім, є собака, з якою жінка не працює. У мене абсолютно до всіх є підхід, окрім одного нашого спальчика-зайчика. Я не знаю, по якій причині він мене не злюбив просто з самого початку. Я підходжу до вольєра, він настільки хоче мене з'їсти, що готовий вирвати вольєр. Були навіть моменти, коли я заносила кашу, відкривала двері, ставила йому їсти. І десь тиждень. І потім він дав мені зрозуміти, ще раз відкриєш, останешся без руки. До притулку також привозять цуценят та собак маленьких пород. Одну з таких забрала додому доглядальниця Галина. Привезли собачку, її хотіли утопити. Вона маленька, типу чихуахуа. Ну, така маленька, ну нікуди її було, ну куди ж її не посадиш в вольєр до собак таких. І я все, я говорю, я забираю. Хоча у мене вдома три собаки, овчарка і двоє простих собак, і я її взяла. Наталя Возна каже, у центрі знаходяться собаки з різним характером. До особливо агресивних у них інший підхід. 16 собак ми їх не випускаємо, вони будуть пожизненно тут, це пожизненні. Але у нас бували випадки, що агресивних собак брали люди домой. І там собаки знаходились з ними хороші, потім взагалі. Загалом протягом 2024 року вдалося прилаштувати 42 тварини. Завідувачка центру говорить, тварин забирають у різні міста України, а також за кордон. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.